Witam Państwa bardzo serdecznie w serwisie postprawda.info w programie Taka jest Prawda. Jak zwykle będziemy rozmawiali na tematy trudne i skomplikowane i dzisiejszy temat absolutnie nie będzie właśnie od tej reguły odbiegał, bo chciałbym, żebyśmy zastanowili się, czym różni się ukraiński nacjonalizm od polskiego nacjonalizmu, czym ukraiński nacjonalizm różni się od takiego stereotypowego, można powiedzieć, nacjonalizmu, w którym nie ma wojny, bo wydaje się, że to jest bardzo ważne właśnie, żeby odpowiedzieć sobie na te pytania. Będziemy rozmawiali dzisiaj z moim i Państwa gościem, z Sergiejem Bewsem. Dzień dobry. Dobry dzień. Ale będziemy rozmawiali po ukraińsku, więc bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby przyjrzeć się właśnie tym napisom, które za chwilkę będą się tutaj wyświetlały, ale odpowiemy na pytania, które dla wielu Polaków pewnie są również ważne i część odpowiedzi, ja już o tym wiem, może wydać się zaskakująca. Serhii, ty zaraz w trzeciej szturmowej brygadzie. Так, від самого її заснування я служу в цій бригаді. I раніше ти був в Азові. Так, колись був заступником командира полку Азов. І ще раніше, я так іду трішки взад, і ще раніше ти знаходився в організації, яка називається Патріота України. Що це Так, за організація, як вона взагалі створилася? Бо як ми відкриваємо собі Вікіпедію, тут написано, що це, ну, в польській взагалі Вікіпедії написано, що це скрайна, радикальна, націоналістична українська організація. Що взагалі це слово для тебе значить? Скажімо так, Патріот України був націоналістичною організацією нового зразка, тобто це не націоналісти українські там середини ХХ століття, не кінця ХХ століття, коли Україна здобула незалежність. Це більшою мірою була активна патріотична молодь, яка усвідомлювала, що рано чи пізно все йде до того, що Росія почне війну з Україною. Я прийшов до цієї організації в 2006 році, і ми, в принципі, основна наша діяльність полягала в тому, що ми наскільки могли, наскільки нам вистачало знання, наскільки ми знаходили літературу, готували молодь до майбутньої війни з Росією. Ми проводили всілякі вишколи, невеличкі в осередках, які там були по різних містах України, дещо більші, тобто там, ну, у нас було два вишколи великих, це зимовий і літній, щоб в різних кліматичних умовах. Ну, це достатньо умовно великі, тому що в 2000-х націоналістичні рухи в Україні, в принципі, не були масовими. Ну, відверто кажучи, це були маргінальні рухи. Тобто, ну, у нас вважався великий осередок, це якщо 100 чоловік у місті Харкові, там, або 100 чоловік у Києві. Це вважали, що це великий осередок. Маленькі осередки там були по 5, 10, 15 чоловік. Власне, в Україні, напевно, в той час сприймався націоналізм плюс-мінус так, як зараз в Польщі, достатньо стереотипно. Тому що коли люди на вулиці чули, що ми вітаємося «Слава Україні! Героям слава!», на нас там оберталися і казали: «Ви що, фашисти?» Переважно російською, та в українських містах на той час було важко почути, хоч в Києві, хоч в Харкові. Ми почувалися такою діаспорою у себе на батьківщині. Власне, все плюс-мінус патріотичне тоді сприймалося через призму, от якраз, що націоналізм – це те ж саме, що фашизм. Хоча насправді, якщо взяти більшість наших поглядів і перенести на реалії наших сусідів західніше, то навряд чи нас би хтось навіть націоналістами би назвав. Це, ну, патріотичні рухи, патріотичні організації. Тобто, ну, я би не сказав, що там було щось
таке крайню. Звісно, що оскільки рух був достатньо маргіналізований, до нас прибувалися і футбольні хулігани, і всілякі скінхеди різних гатунків, яких ми намагались перевиховувати і пояснювати, що хлопці, це не те, що треба. Третій рейх не був другом для України і нічого хорошого українській нації не зробив ніколи. В більшості випадків нам це вдавалось. Виховна діяльність переважно. Bo ty sam про це сказав, ця символіка Третього Райху, вона, ну, деякі люди кажуть, що, наприклад, Патріот України чи зараз Третя штурмова, ця символіка, вона дуже схожа на символіку Третього Райху. Е, ну, я знаю, що таке кажуть, але насправді це притягнути за вухо, тому що я розумію, вони порівнюють нашу ідею нації з німецькою руною Вольфсангель. Але, по-перше, вони не однакові. Вольфсангель він дзеркальний і він має абсолютно інше походження. Це середньовічна руна, оберіг від вовкулаків. Ідея нації це монограма, українська буква І в старому написанні, таке як в латиниці, буква Н. Цей символ притаманний і українській геральдиці. Є українські шляхетні роди з такими гербами. І ну, з таким успіхом я пам'ятаю, як в 2000-х нам казали, що наш тризуб, так званий рунічний тризуб, ну він такий з прямими лініями, без закруглень, що Ну, він також український, схожий так? на плод. О, Український так, так, тризуб. так. Мгм. Український тризуб, але саме в тому накресленні, в якому використовувала наша організація, тобто у нас всі лінії були прямими, без закруглень. А нам казали, що він дуже схожий на свастику. Тому ну, люди часто бачать не те, що є, а те, що їм хочеться побачити, або те, що їм навіяли. Насправді символіка наша ну, не має жодного стосунку точно до націонал-соціалізму і до рейху. То хто взагалі є такий український націоналіст? Ти би сказав, що для українського націоналіста є важливо? Ти сказав, що можливо, що в Польщі чи в інших країнах навіть би вас не назвали націоналістами. Що для вас є важливо? Ну, давай так. Націоналістом я би назвав в першу чергу людину, яка не тільки усвідомлює необхідність там збереження власної культури, власної мови, власної держави, але яка активно долучається до цього збереження. Тобто, якщо у нас війна, навряд чи ми зможемо назвати націоналістом людину, яка сидить десь в умовному, не знаю, там стрію і звідти любить Україну. Ну, тобто, якщо ти нормальний, здоровий чоловік без фізичних вад, ти маєш іти і служити у війську. Виключення це тільки якщо ти там прям якийсь суперпідприємець, який своєю діяльністю дає для державного бюджету і для фронту багато грошей податками, донатами, субвенціями, всім іншим. В іншому випадку ти маєш іти і служити у війську. Тобто, ну, в першу чергу, націоналіст це людина, яка не просто говорить, яка діє. Ну і власне ці всі речі: тобто збереження мови, збереження культури, збереження своєї держави. Це такі три основних речі, які для нас є важливими. Ми ніколи там не говорили про експансію, про те, що нам там треба захопити півсвіту, чи про те, що сусідні народи якісь гірші, ніж українці. Ні, просто ми українці, ми любимо своє, наш народ значно ближчий для нас. Ну, це ну, так само, як ти більше любиш маму, ніж тітку там, чи дядька. Це твої родичі, та ти до них добре ставишся, але мама це мама, тато це тато, а там двоюрідний дядько це двоюрідний дядько. І до нього ти вже ставишся так. Ну, прикольна людина, але далека. І його проблеми мене дуже мало стосуються в повсякденному житті. Звісно, якщо цій людині треба буде допомога, то як нормальна людина завжди допоможеш. Тому так само і націоналізм український, він ну. Ми не претендуємо там ні на Білорусь, ні на Польщу, ні на не знаю, ще там якісь чужі землі. Чужі землі це чужі. Нам чужого не треба, нам своє треба зберегти. А, наприклад, що про
Ну, скажімо так, бо як ми вже розмовляємо про Третій Рейх, ну то для фашизму, для нацизму такою великою проблемою були євреї. Наприклад, був расизм, що одна раса. Тільки чи для українських націоналістів, ну, можливо, що для деяких так, але для більшості, для того, яка ваша була, яка є ваша головна загальна ідея, чи така чиста раса, так можна сказати, чиста українська раса, це є якась взагалі ідея, чи як ви відноситеся до інших народів, інших націй, інших релігій? Е, Ми вважаємо, що у інших народів, інших націй є свої країни, і було би добре, якби вони жили там. Звісно, виникають ситуації, коли люди вимушені покинути свою батьківщину, так як це було з українцями, наприклад, у 22-му році, коли під впливом непереборних обставин дуже багато людей змушені були покинути свою землю, і нам дуже приємно, що і поляки, і угорці, і словаки, і німці, і всі нормально прийняли українців, надали їм прихисток. Я радий з того, що українці в переважній більшості випадків поводять себе там як притомні нормальні люди, а не як деякі інші діаспори часто себе поводять. Але я би хотів, щоб після війни мої співвітчизники повернулись назад в Україну, тому що це їхня земля, і їм треба жити тут і будувати тут державу. І звісно, якщо якийсь народ потребуватиме підтримки України і надання прихистку, я за те, щоб такий прихисток давати, але знову ж таки на тимчасовій основі. Чи хотів би я, щоб мої онуки були схожі на мене кольором шкіри? Так, це було б непогано. Але є одне велике але, яке особливо добре відчувається під час цієї війни. Мені, як українському націоналісту, хлопці з Польщі, з Білорусі, навіть у нас є тепер люди, які приїхали захищати Україну із Колумбії. Мені ці люди, як чоловіки, як побратими, значно ближче, ніж ті, не знаю, яке цензурне слово підібрати, особи нечоловічої статі, які втекли за кордон, щоб не захищати цю країну. От ті люди для мене, які втекли, набагато менше українці, і я вважаю, що вони мають набагато менше права повертатися і щось тут потім вимагати якихось громадянських прав, ніж ці хлопці і дівчата, які приїхали з-за кордону захищати мою батьківщину. Я абсолютно за те, щоб цим людям, які приїхали захищати Україну, надати українське громадянство. І ніхто, ні один український націоналіст ніколи їм не дорікне ні їхнім походженням, ні кольором шкіри, ні ще чим-небудь. Ці люди своєю кров'ю довели право бути громадянами цієї держави. А думаєш, що це буде можливо після війни збудувати такі стосунки, наприклад, як друзі між Польщею а Україною? Бо як з самого початку війни ми бачили, в нас був спільний ворог, так? Ми в Польщі теж не дуже любимо, так скажу, тоталітарну владу, яка знаходиться в Росії. І ми завжди знали, що це значить вільність, що значить свобода. І зразу, як ми побачили, що відбувається в Україні, що інша країна, тоталітарна країна напала на вільну свободну країну, ми почали допомагати, як тільки ми могли. Потім я бачив, що змінився дуже сильно стосунок українців до поляків, що українці почали дивитися на поляків як на друзів, ми почали дивитися на вас як на друзів. Це була така дуже велика
зміна з самого початку війни, а потім я побачив, що і зараз навіть це все сварки, вони почали трішки повертатися, що різниця між нашими країнами почали знову бути більшими, ніж речі, які можуть між нами бути схожі. Чи думаєш, що зробити, і чи це можливо зробити, і чи варто взагалі це робити, щоб намагатися якось наші країни єднати з собою? Власне, знаєш, я скажу так тобі: українці найбільше об'єднувались між собою в часи найбільших загроз. Та? Тобто, наприклад, зараз ми Поляки так трошечки само. розслабились, та не дивлячись на те, що справа на фронті, ну не так, щоб дуже погано, але не так, щоб добре. Та? І українці трохи розслабилися вже і не так один одного підтримують, як це було, наприклад, там березень, квітень, травень 22-го року. Я думаю, можна подібну аналогію провести по стосунках між поляками і українцями. На початку 22-го року, я думаю, ви значно більше відчували небезпеку того, що Україна зараз програє, і ви будете наступними. Та? І тому всіляко намагалися нам допомогти для того, щоб ми не програли. І треба віддати належне. Польща це, напевно, країна, яка точно в першій п'ятірці тих, хто надавали допомогу Україні. Та? Ну, тобто, не треба нівелювати допомогу Балтійських країн, тому що вони там невеликі і не можуть дуже багато допомогти. Але якщо перераховувати в процентах до ВВП, то напевно, Польща, країни Балтії, Німеччина, Франція, Британія і звісно, Штати. То це ті країни, які допомагали і допомагають Україні найбільше. Я не можу сказати, що дружби між українцями і поляками от зараз вже немає. Вона є. Чому? Ми ж з друзями теж іноді сперечаємося, іноді навіть сваримось. Бувають випадки, навіть коли друзі трохи ляпасів один одному дають, але вони від цього не перестають бути друзями. Просто треба не переставати спілкуватися. Всі проблеми, хоч в міжособистісному, хоч в міждержавному вимірі, завжди виникають через те, що перестають люди спілкуватися між собою. Коли ти людині не говориш, що тебе не влаштовує, що тобі болить, людина і твій співрозмовник, твій контрагент може не розуміти і не знати, що він тебе чимось зачепив. А ти собі накручуєш і потім чіпляєшся до всього, чого можна зачепитися. Тому українцям і полякам необхідно продовжувати діалог. Власне, у нас є не тільки складні історії в нашому багажі, скажімо так, у нас є і дуже багато позитивних спільних історій. Грюнвальдська битва, яка дуже важлива для поляків і насправді не менш важлива для українців. Може, трошечки менше важливо. У нас є спільний культурний спадок, власне, середньовічна Річ Посполита це все ж таки держава і українців також. Українці в ній займали далеко не останнє місце, тому, можливо, нам треба абстрагуватися трохи від тих негативних сторінок, які у нас є, і більше уваги приділити позитивним сторінкам. Я не кажу забути про це, бо той, хто забуває, він має шанс потім повторити це. Але не настільки загострюватись саме на негативі, а згадати і про позитив. І, власне, про такі болючі сторінки і про хороші теж більше мали би між собою спілкуватися науковці, а не політики. Тому що політики завжди женуться за голосами. І те, що говорять політики, не завжди об'єктивно є правдою, чи всією правдою, чи не є маніпуляцією. Тому нам треба трохи спокійніше почати ставитись до нашої історії, трохи виваженіше. І я думаю, ми знайдемо дуже багато позитиву і можливостей далі прекрасно спілкуватися. Я дуже сумніваюся, що, наприклад, все так погано, що ти, коли приїжджаєш в Україну, відчуваєш на собі якісь презирливі погляди і шипіння. Фу, поляк. Цього ж немає. Я Я, я, сумніваюся, я що такого, я такого не відчуваю і ніколи не відчував.
М, Ну, я впевнений, що А я якщо дуже ми там, часто в наприклад, Україні, ти сам знаєш. так, я впевнений, що якщо я приїду в Польщу, теж ну може якийсь маргінал знайдеться, там який почує мою українську і скаже, щоб я їхав додому. Але я думаю, що це буде маргінал який-небудь, а більшість поляків абсолютно нормально мене сприймуть. Так як це було і в 22-му році, коли мою дружину і мого сина, родичів дружини прийняли дуже тепло в Польщі. Вона пару місяців там прожила, потім повернулася в Україну, бо сказала, що на чужині не може, їй треба додому. Але той час, що вона там була, її дуже тепло приймали, їй допомагали всім, чим можна, тому не бачу проблем і перешкод в тому, щоб українці і поляки, українці продовжували дружні стосунки. Ну, а де бачиш проблему? Бо я так собі думаю, чи проблема в зрозумінню, наприклад, один одного, чи проблема може є в пропаганді? Тому що для пропаганди завжди дуже складно, коли є різні оцінки. Має бути або біле, або чорне. Просто не може бути такій скалі шарості, шірості, як ми кажемо теж в Польщі. І тут та скала шірості починається, наприклад, з червоно-чорного кольору, як і на українських воєнних прапорах. Dla Polaków, dla багатої кількості Поляків цей прапор означає щось взагалі іншого. Починається проблема, коли ми говоримо про УПА, коли ми говоримо про армії краєвої, про Krajową Armię, тому що і в УПА, і в Армії Краєвої були контроверсійні справи і контроверсійні речі, які відбувалися з часу Другої світової війни, і навіть і по Другій світовій війні. Але чи є така потреба, чи взагалі є така можливість, щоб всіх погодити, знаєш, щоб всі зрозуміли, що навіть як в Україні є червоно-чорний прапор, то взагалі це не наша справа, бо це ваша українська історія, а не наша польська. І це все контроверсія, це все складності. Чи є можливість, щоб це якось пояснити, ну, в більшості людям в наших країнах, бо історики, науковці, вони можуть це все розуміти. Але чи пропаганда не ускладняє зрозуміння? Я може так запитаю на кінець. Ну, тут є нюанси. Розумієш, з одної сторони, у нас є Росія, яка продовжує вкладатися в всілякі пропагандистські речі, і в тому числі не тільки перерізання кабелів зв'язку, не тільки підпали на військових заводах європейських, але й в тому числі інформаційні диверсії. Тобто, ну, в чому вони добре вміють, то якраз в інформаційних диверсіях і вносити розлад в стосунки це їхня давня фішка, це вони добре навчилися. Але я мав пару тижнів тому приємну можливість познайомитися з послом Республіки Польща в Україні, і перед заходом ми з ним трохи поспілкувалися, і він сказав річ, яку власне навіть ми з тобою в розмові, коли бачились крайній раз, проговорювали. Е, Він сказав: Бандера, Шухевич, Коновалець. Я розумію, ви в Україні їх поважаєте, вони ваші герої. Це не моя справа. Вони мені не подобаються. Я маю про них абсолютно іншу думку. Але це ваша країна, і ви маєте право тут вшановувати кого ви вважаєте за потрібне. Власне, я на 100% погоджуюсь з цією позицією. Нам треба навчитися не лізти в чужий монастир зі своїм статутом. Поляки мають повне право вшановувати тих, кого вони вважають за потрібне. Армію Крайову, армію Людову, кого завгодно. Вважати мучениками тих, кого ви вважаєте
Я маю на увазі там із політиків, та хто там загинув від руки українських націоналістів. Це ваша справа. Ми не маємо права вам вказувати, повинні ви це робити чи не повинні ви це робити. Коли якісь полудурки розмальовують монумент жертвам Волинської трагедії, їх треба ловити, їх треба судити відповідно до законодавства Республіки Польща, застосовувати до них заходи впливу. Це люди, які шкодять міждержавним, міжнаціональним стосункам. Так само тут у нас в Україні ми будемо вирішувати, хто для нас герой, кого ми вшановуємо, і ми це нікому нав'язувати не будемо. Ми ніколи не прийдемо до поляків і не скажемо. І все ж таки ми вважаємо, що ви повинні поставити пам'ятник Коновальцю десь в центрі Кракова чи Варшави, чи Познані, чи ще десь. Ні, цього не буде. Ну, бо це український герой. Ми маємо право його вшановувати. Była taka też sytuacja z одним солдатом, треба про це запитати, з 3-ї штурмової бригади, який заїхав в Аушвіц в футбольce з написом і з Адольфа Гітлера. Що з цим солдатом взагалі? Чи якось ви з ним говорили? Бо я про це питаю, про це зрозуміння. Так? Просто, чи з твого боку в нього було зрозуміння, що це для Поляків, для людей, які заїжджають в Аушвіц, в місце такої великої трагедії, що це може бути погано. Тут теж, я так собі думаю, що не хватало зрозуміння з його боку. Я скажу так, ми витрачаємо дуже багато сил на те, щоб протидіяти російській пропаганді і створення з нас образу нацистів, відморозків, ксенофобів. У нас в бригаді служать люди, як я вже казав, різних національностей, в тому числі навіть є хасид, справжній хасид, який їздить в Умань. Це, ну, тобто, і ніхто йому нічого за це не пред'являє, тому що це його особисте, має право на це. Цей вчинок абсолютно дурний, абсолютно безглуздий, який б'є по репутації як країни, так і підрозділу, тому що ну, ми знаємо, що Росія докладає дуже великих зусиль для того, щоб створити образ наш негативний. Ми відкриті, ми показуємо, що ми не такі, і коли якась людина, якої не вистачає, напевно, якоїсь клепки в голові чи чого там, і вирішила, що це буде кумедно і смішно, це прикро, що люди не розуміють таких елементарних речей. І, власне, після того, що українці пережили в Бучі, Маріуполі і інших окупованих містах, можна було б більше мати емпатії і розуміти, що це абсолютно не смішно. З цією людиною, звісно, була проведена виховна бесіда і роз'яснено, що він вчинив дуже неправильно. Bo może miesiąc, może 2 miesiące раніше też w Auschwitz були представники родин полонених з Азовсталі, захисників Маріуполя. І там, мені здається, що зрозуміння було набагато більше, тому що вони заїхали в Аушвіц, щоб показати, яка трагедія зараз відбувається з військовополоненими, які знаходяться в російському полоні, і залишили просто квіти. І таке щось теж абсолютно було можливо. Це абсолютно нормальна позиція, тому що те, що сталося в Аушвіці, це трагедія, це зрозуміло. Те, що зробила ця людина, це дурний, поганий вчинок, який абсолютно повністю на совісті цієї людини. Не можна перекладати там відповідальність якимось чином на бригаду за це, чи на державу Україна, чи на український народ. Це безпосередньо ця людина зробила дурний, безсоромний вчинок. Czy jeszcze tak na koniec хотів запитати, бо наша розмова, я так розумію, вона може бути дуже важлива
і нести з собою дуже багато відповідей для поляків. А хотів запитати, як для українця, чи це все теми трішки не втомують? Вже, що постійно треба щось пояснювати, що постійно треба працювати над речами, які ну, взагалі з твого боку, наприклад, від людини, яка знаходиться ну, майже на фронті, чи просто це не втрата часу на зараз? Чи треба це робити, чи це втомно є, чи ну як просто з боку українця це все питання ви приймаєте, чи ти приймаєш сам особисто? Ну, звісно, це трошки втомлює, так, постійно проговорювати ті самі речі, але, як я сказав трохи раніше, всі проблеми в тому виникають від того, що люди перестають спілкуватися. То скільки треба разів, стільки і треба повторювати. Ну, для того, щоб тебе нарешті почули. Ну, до того часу, поки я чую зворотню реакцію від співрозмовників адекватну, є сенс продовжувати розмову. Навіть якщо це суперечка, навіть якщо на підвищених тонах, але до того часу, поки тобі відповідають, ну, поки це не перестає бути там просто крик у відповідь, та, беззмістовний, до того часу треба спілкуватися. Поки що мені відповідають адекватно, відповідно, є абсолютно сенс продовжувати, роз'яснювати, почути позицію співрозмовника. Ну, тому що насправді тут анонсував про різницю між українськими і польськими націоналістами, але про польських націоналістів я знаю дуже мало, тому мені важко, наприклад, самому скласти думку, яка різниця між українськими і польськими націоналістами, тому що ну, останні 10 років трошки не до того, щоб Ну, настільки глибоко занурюватися в питання націоналістичних рухів в сусідніх державах. так, я думаю, що польські націоналісти це тема на наступну розмову. Точно, my про цю temu poговорimy ze specjalistami w programie Taka jest Prawda w serwisie postprawda.info, a podczas dzisiejszej rozmowy moim i Państwa gościem był Sergij Bews, major Sergij Bews z trzeciej Szturmowej Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy. Дуже дякую за розмову. Дякую навзаєм.